dobrze. Jak to do lata wyszło? Ja tak się zwróciło, ja takowo na tobie odążenie, bo teraz po prostu coś pięknie gdzie jest ta Kaja Bezczara? Pytanie na szos, do odnośnie właśnie ulicy. Нічого не допомагає. Далі сама. Або ти просто терпиш, бо ти можеш так і п'єш. Або йде на папіру. Все, виходу твого немає. Предлагай. Любий варіант я приймаю. Обговорюємо все. Далі, одна дитина вона не буде.